Ігор, як ви рахуєте, замість кого ви сядете на цей стілець? Зараз одні дівчата сидять, а я, як джентльмен, я не можу підняти когось з крісла, тому я не можу сказати, замість кого я б... Ну, молоді. Став. Ігор, сідайте замість Поліни. Спасибі. Поліна, я знаю, що зараз буде водоспад. Ви більше не хочете джентльменом бути?